Есть, Рома, прямое нахуй! Есть, есть. Пошла, пошла, пошла вторая ракета. Ну, основні задачі – це знищення техніки противника, недопущення прориву, зупинення танкових колон. Ну, сама така основна задача – це знищення техніки. Бажано навіть не допустити її на під'їзду до піхоти, щоб вони не встигли висадити десант і не змогли проводити штурмові дії. Ну, саме специфіка нас як протитанкового підрозділу. Це, скажімо так, ти сидиш на одній позиції, ти можеш сидіти день, два, тиждень, не вийде нічого, а потім за півгодини на тебе виїжджає колона, і ти бігаєш як шпарений, там ракету за ракетою випускаєш. Ну це крупнокаліберна снайперська гвинтівка з відстані на 5 кілометрів, яка пробиває майже все. Звісно, є там складні цілі, типу того ж танка, його треба, ну, не завжди виходить з першої ракети уразити, але, ну, тим не менш. Зараз йде наступлення, то нормально виходить відбивати. Наша артилерія працює, півішки і все остальне. Так само наші підрозділи, так само Стугна, так само наш ВПРК. Ми трошки далі стоїмо від піхоти, наприклад, зараз. Наблюдення, ми бачимо техніку, вона підближається, ми можемо їх швидше зафіксувати, наприклад, або Стугна відпрацювати. В тандемі взагалі отлично працює. Тобто нам треба трошки більше минути. За цю минуту ми підсоєдняємо ракету, виходимо на позицію, відпрацьовуємо по техніку. Більше нам времени не потрібно. Ну а так все добре. В принципі, нищити техніку заїдіть. Отлично. Лізуть, постійно штурмують кожними днями. Там по 8 единиц, по 6. Ну, мы разбиваем, арта хорошо работаем. Блин. Даже до нас было не доезжают, а не арта просто их уничтожают всех. Там с пехотой. Ну, плюс и пивишки, дроны уже, ну, добывают уже их там. Что там пооставалось, куски их там. Вот недавно прямым уже бачили, моя работа прямым выстрелом в беху с пехотой там. Разобрали тоже мы за день. Дві бехи отработали. Потом попозже парні ще два БТРа уработали. Ну, так нормально працюємо. Ну, десь за місяць у нас уже 4 одиниці знешкодженої техніки. Плюс та, яка откатилась, попадання були, ну, вони, ну, откатувалися. Роботи хватає, вони лізуть. Ми постійно сутками наблюдаємо. Над ними. Ми отрабатуємо, вони виходять, працюють, один одному підказуємо. І це дуже хорошо допомагає в цій роботі. І більше техніки ми можемо знешкодити з другими підрозділами. Раніше займався тим, що працював в Польщі. Приїхали з Польщі, ніхто нас не тримав, нічого нас не тримало. Приїхали захищати батьківщину, бо розуміли, що тут сім'я. Тут всі, ну, і так вважаю, треба було зробити так правильно, по совісті поступити. Насамперед ми виїхали з Польщі на автобусі, ми їхали через кордон, де стояла жива очередь така длінна, там люди стояли, діти, жінки, чоловіки. Ми доїхали до Львова, до залізниці, ми чекали там майже двоє суток поїзд, який був на затримці, ми не могли доїхати додому. Потім я прийшов в воєнкомат, як вже добрався до себе додому, до міста Павлоград. Пішов в воєнкомат. Сам я тільки проходив строкову службу. Такого нічого не було. Плаци можу замітати гарно. Але тут на війні вже здобув такий бойовий досвід. Завдяки нашим командирам, які теж піклувались про нас, відразу не посилали нас на війні. Щоб привикли до війни, так вони нам закаляли, так сказати, наш дух. А потім, в 93-й Холодний Яр, взагалі навіть не знав, що у нас тут, в моїй області, така бригада є. Але потім сподобалось, ця бойова бригада, тут такі рекси, що є з ким воювати. Хочу тут далі воювати, допомагати. Орки пруть, все, що можна. Їх палять, палять там сотнями, а вони як дикі, я не знаю, може їх там
якось агітують, напають, не знаю, що там їм делають, але вони тут як відбиті, відморожені, вони просто лізуть і їм все одно. Там скільки техніки на полі набите, що то просто кошмар. І вони все одно пруть і пруть, їх далі тут б'ють і б'ють. І вони, я не розумію, як так не розуміти, що ви, ну, тут обречені, ну, куди ви претесь. А зараз що мене мотивує? Та, напевно, просто не хочеться, щоб ці орки зайшли і просто тут були господарями, а ми були їхніми рабами. І я думаю, кожен свідомий чоловік, він розуміє, що якщо тут буде інша влада для українців, тут не буде життя, я вважаю. Так, вас просто будуть винищувати, як націю, і все. Ось що мотивує, я думаю, що це, що не хочу бути рабом.